той самий Макрон, вихопивши свою шаблю. Або навпаки, спонукатиме Україну до переговорів з Росією. Коротше кажучи, дуже цікава компашка. Чи хоче Росія переговорів взагалі? Якщо буде ухвалено якесь рішення, то все, ледний ядерний удар, я не знаю. Тому насправді, так, Байден цілком вірно підіграє нам в останні тижні президента. Очевидно, що вони брешуть. Що ми погодилися, можливо, на російську окупацію українських територій. Чи треба вірити росіян? Ми раді вітати всіх глядачів каналу TSN.ua в YouTube. Мене звати Христина Зеленюк. І поруч зі мною сьогодні в студії два фахових експерти – Олександр Краєв і Сергій Герасимчук. Я зачитаю ваші регалії. Ви обидва з Ради зовнішньої політики «Українська призма». Олександр у нас директор програми «Північна Америка», а Сергій – заступник виконавчого директора. Але Сергій опікується і Китаєм, і Німеччиною, і країнами сусідства. І, тобто ми сьогодні поговоримо в ширшому аспекті про геополітику. І я пропоную почати з такого питання, питання переговорів з Росією, тому що це так чи інакше всі зараз обговорюють з наближенням виборів в Америці. І навіть від початку повномасштабного російського вторгнення США і Євросоюз натякали Україні на те, що рано чи пізно все ж таки нам треба буде подумати, коли починати ці так звані переговори з Росією, на яких умовах, час і так далі. І отут і президент України Володимир Зеленський каже, вже не виключає, що до кінця року можуть бути закінчені активні бойові дії, і він також не виключає участь Росії у другому саміті, миру. То чому така риторика, зміна риторики? І, Сергію, я хочу поставити тобі перше питання. От ми бачимо тут зневіру Заходу, спроможності України навіть вже зараз вийти на так звану лінію 23 лютого 2022 року. Чому це відбувається і як тут зав'язані і пов'язані оці миротворчі турне, про яке ти писав у статті для ТСН, яка вийшла вчора зранку, ми посилання залишимо в описі під цим відео, Орбана, угорського прем'єра, і візит українського міністра закордонних справ Дмитра Кулеби до Китаю? Мені здається, що в умовах війни люди проявляють себе з найбільш людської точки зору. І реакції стають базовими людськими, без усіх цих цивілізаційних надбудов. І тут ми бачимо дві серії реакцій, які відбулися на війну і на її тривалість у світі. Перша йде за стандартною історією з втратою і переживанням. Тобто ми мали все. Ми мали гнів, ми мали заперечення, ми мали торг, ми мали депресію. Нарешті є прийняття. Прийняття того, що світовий порядок, в якому він був, яким він був, нині змінився, і ці зміни вже є незворотніми. У Європі це зрозуміло остаточно, у Сполучених Штатах це зрозуміло остаточно, гадаю, в Китаї теж це зрозуміло остаточно. І тут ми переходимо до іншого ланцюжку реакцій. А що ж робити, коли ви прийняли загрозу, прийняли втрату світового порядку, і як поводитись далі. І тут ми маємо теж три основні типи реакцій. І ці три типи реакції – це вже навіть не людські, а тваринні. Завмри, біжи або бийся. Частина європейців завмерла. От, приміром, та сама Німеччина завмерла в очікуванні того, кого ми чекаємо у Білому домі, як ми будемо адаптуватися до нової адміністрації Сполучених Штатів. Частина європейців продемонструвала спробу битися. Битися, звичайно, там на символічному рівні, на рівні декларації, але той самий Макрон, вихопивши свою шаблю, оголосив там і boots on ground, розпустив парламент, а частина європейців побігла. Побіг Орбан. І, власне, його турне є таким собі бігом. От, він намагається бігти, аби продемонструвати усім, що він ще досить спритний, і він ще досить гнучкий, і він при цьому намагається уникнути найбільш негативного сценарію для своєї країни, для себе. І дедалі більше в його реакції ми бачимо, що начебто для Європи. Принаймні, він апелює до Європи. Під час свого нещодавнього виступу у Румунії він говорив про те, що ось ми зараз на порозі змін, які будуть вперше за 500 років, ми отримаємо лідерство нових держав, ми отримуємо лідерство Індії, Китаю, Індонезії. Європа має бути до цього готова, Європа має бути свідома, що необхідно щось робити. Європа має бути свідома, що коли до влади в Штатах прийде Трамп, то очевидно, що переговорний процес буде незворотній. І мені здається, що тут частина із українських політиків, і з європейських політиків намагається адаптуватися до цієї ситуації і продемонструвати, що так, переговори не є виключеними.
Нам, ми не зацікавлені в тому, щоб виключати опцію переговорів. Навпаки, якби переговори відбулися, це меншою кров'ю дозволило б вирішити багато питань. Інша справа в тому, на яких умовах будуть відбуватися ці переговори, це раз. А на умовах справедливого миру, як казав Дмитро Кулеба під час візиту до Китаю, на умовах справедливого миру і міжнародного права, як казали українські високопосадовці цими днями, або ж на умовах Росії, тобто це будуть переговори про капітуляцію. Проте мені здається, що навіть така постановка питання не до кінця правильна, якщо говорити про Росію, тому що чи хоче Росія переговорів взагалі? Ні. Ні, вона їх не хоче. Тобто ані справедливого миру, ані навіть капітуляції Росія не хоче, бо їй не треба капітуляція, їй треба захоплення. І в цих умовах ми опиняємося в ситуації, яку можна назвати стратегічною невизначеністю. І з цим теж починають гратися дуже багато світових акторів. Тобто, раніше з цим гралася тільки Росія. Ми розхитаємо міжнародну систему до нестямного рівня, ми доведемо її до того, що вона просто зруйнується. Але інші держави тепер почали гратися в те саме. А ми будемо реагувати або не будемо? Ми будемо реагувати переговорами, чи посиленням санкцій, чи послабленням санкцій. І ось ця невизначеність тепер ще більше каламутить воду, але при цьому створює певні можливості. Тому що у ситуації невизначеності майбутнє недетерміноване. І тому ми не можемо говорити про детермінованість того чи іншого сценарію для України. І говорити про нього, мені здається, ми зможемо більш-менш впевнено, справді, лише наприкінці цього року. Або від січня 25-го року, коли буде інавгурація нового президента Сполучених Штатів Америки. Саша, ну ми тут переходимо логічно до Америки, власне, так? А які зараз настрої панують в адміністрації Байдена? Ну, Байден, чинний президент, знявся з виборів. Це така була досить очікувана, з одного боку, і неочікувана подія для всіх. Власне, що він залишить після себе? Чи зараз, наприклад, він може зняти всі обмеження на удари американською зброєю вглиб території Росії? Або навпаки, спонукатиме Україну до переговорів з Росією? Так, дійсно, його зняття було очікуваною неочікуваністю. І такою самою очікуваною неочікуваністю, мені здається, буде те, що він трохи підніме градус протистояння під кінець свого терміну. На це вказує декілька факторів. По-перше, Байден – це людина, яка в президентській вертикалі якраз росла в адміністрації президента, який в 21 столітті найбільше був схильний до ухвалення так званих рішень вихідного періоду. Це такий ефемізм американців, що ти на вихідних якусь відписку залишив, що в понеділок хтось прийшов на роботу і побачив, що ти там накоїв. Обама в останні тижні, в останні дні навіть своїх президентських термінів, причому кожного з них, ухвалював найбільш контроверсійні радикальні рішення. Скажімо, відмова від закриття Гуантанамо була ухвалена за 2 тижні до інавгурації нового президента. Або великий обмін полоненими з терористами був ухвалений в останні 30 днів. Тому насправді Байден вміє працювати в цій парадигмі. І це стандартна штука для американських президентів. Тому цілком ймовірно, він це зробить. Це, скажімо так, процедурний аспект питання, чому він може це зробити. А тепер, чому він хоче це зробити. І в випадку президентства Харріс, і в випадку президентства Трампа, Байдену потрібно міняти правила гри. Якщо це буде Трамп, от ми бачимо зараз ініціатива зміни Верховного суду, ну, тобто обмеження їх по часу перебування на посаді, обмеження по певним рішенням, що стосуються конституційних повноважень виконавчої влади. Поясни просто, Верховний так. суд вважається більш прихильним до республіканців. Наразі так, тому що у Трампа був абсолютний джекпот, Нагадаю, що судді Верховного суду висуває кандидатуру президента, ухвалює Сенат. Зазвичай вважається успішним президент, який за своєю каденцією дочекався смерті хоча б одного судді і висунув одного суддю. Трампу вдалося за 4 роки висунути і призначити 3. Чому 3 максимально контроверсійних персонажів, один корупціонер, інший підозріло сексуалізований маньяк. Коротше кажучи, дуже цікава компашка, яка зараз голосує за те, що він, можливо, має імунітет. А оці справи давайте розглядати після виборів. А це взагалі політизована справа, тому ми блокуємо будь-які розгляди, які стосуються прізвища Трамп. Тому Байден, відповідно, на запит суспільства, яке втратило довіру до Верховного суду, це навіть опитування показують. В 2020 році це було 89% довіри, зараз 12%. Ну, вибачте, падіння на 70 більше відсотків, це жахливо для такої інституції. Тому
Байден в підготовці до Трампа реформує Верховний суд. Байден в підготовці до Трампа обмежує виконавчі повноваження президентського офісу в сфері зовнішньої політики, економіки і передачі озброєння, до речі. І тому цілком ймовірно, Байден в підготовці до Трампа може дати Україні право робити більше. Умовно кажучи, цей лаг між двома адміністраціями, допоки Трамп призначає своїх, йому не дають внутрішня боротьба, Україна має можливість використати надані ресурси, Україна має можливість завдавати ударів. І, до речі, навіть якщо не всі гроші з цього пакету в 60 мільярдів будуть використані, допоки вони залишаються, їх можна передавати Україні. І це буде не рішення президента, а рішення Конгресу. Тому, насправді, Байден, якщо буде Трамп, для Байдена це буде абсолютно логічне рішення. Але, якщо буде Гарріс, це також буде логічне рішення. Умовно кажучи, від Гарріс всі очікують Байден версія 2 з перепрошивкою. Тобто, це та ж сама доктрина, та ж самий підхід до України, Ізраїлю, Тайваню, але молодий ініціативний політик, якому треба засвітитися, якому треба показати, що так я можу, так і розбираюся в зовнішній політиці. Ви мене не дуже знаєте. І, до речі, зараз на це давлять республіканці, що ніхто її не бачив, не знає, що вона і хто вона. А тому Байден залишає українцям можливість завдавати такі удари, допоки Харріс бореться з внутрішньою опозицією, допоки Харріс формує власний кабінет, допоки Харріс приходить до розуміння, усвідомлення і роботи з зовнішньою політикою, Україна вже здобуває для неї електоральні очки. Бо будемо циніками. Це ж не тому нам треба дати цей дозвіл, щоб ми змогли перемогти Росію. Це для того, щоб або Трамп не зміг на це сильно повпливати, або Гарріс предстали як поборниця демократії, дуже сильно активний президент. Тому, підсумовуючи це все, можна сказати, що в Байдена є і психологічні, і технічні, скажімо так, адміністративні, і навіть політичні необхідності для того, щоб ухвалити серію радикальних рішень і відносно ударів по території Росії, відносно атакамсів, можливо, з цільною бойовою частиною 350 кілометрів, можливо, відносно F-16, бо от ми побачили вчора рішення про передачу ракет, чого ніхто не очікував. Тепер можна чекати, можливо, американці все-таки зі своїх запасів передадуть, бо, вибачте, на всю Європу 350 F-16 в Америці 1700. І це тільки на складах, не в бойовому сервісі. Тому насправді так, Байден цілком ймовірно підіграє нам в останні тижні президентства. Я тут уточню, мені теж здалося, що ми наближаємося до цього рішення, адміністрація Байдена теж, тому що зараз росіяни дуже активно шерять по своїх пабліках оцю розмову телефону на запит саме Москви міністра оборони Росії Білоусова з Ллойдом Остіном. І начебто там були передані якісь там погрози, що якщо буде ухвалено якесь рішення, то все, ледь не ядерний удар, я не знаю. Росіяни давно це роблять. Раніше вони це робили публічно, ну, через не дуже якісні канали комунікації. Володін Медведєн, я би взагалі не сказав, що це канал комунікації. Але так, вони постійно нагадували, вони підтримували оцю догерасимовську ще доктрину, сприйняття, що все, що робить Америка, це шлях до ядерної війни. Все, що робить Європа, ми домовимось. От згадуючи ту з Німеччину, ми продамо їм більше газу, а ми їм продамо більше нафти, а ми їм вільємо не дуже чисті, але все-таки величезні кошти олігархів. З Європою можна домовитися. От американцям треба поставити кордони. Все, що вони роблять в Афганістані, в Іраку, тепер стосовно України, це все шлях до ядерної війни. Тепер ми бачимо, вони трохи підвищують градус, вони розуміють, що американці будуть слухати професіоналів, типу професіоналів, і тому передають це саме через міністра оборони, щоб нібито показати, що їх наміри серйозні. І ось тут Захід знову стає перед важливим питанням. Чи треба вірити росіянам? На жаль, до того американці дуже часто їм вірили. Коли росіяни казали про ядерну війну, коли росіяни казали про ескалацію, американці їм вірили. І тому доводилося основну частину обладнання давати європейцям. Добре, чи треба вірити росіянам? Перш ніж я поставлю Сергію питання по Китаю, тому що там дуже цікаво, зараз всі, весь погляд направлений саме на Китай, всього світу, мені здається, ну і на Сполучені Штати. А чому така зневіра в українських спроможностях, власне, щось відвоювати далі? Чому ми від президента Чехії чуємо на NATO Public Forum, конференція, яка проходила на полях саміту НАТО ювілейного вашингтонського, що ми погодилися, можливо, на російську окупацію українських територій, які, можливо, повернути там колись там через там 5-10, а може там більше років? Чому ми від посадовців Фінляндії чуємо, що зараз настав час для вже переговорів з Росією? Чому від Америки лунають такі сигнали? От українці просто не розуміють, чому нам не надати більше зброї, так, і отримати гарний результат. Мені здається, що тут можна дивитися на це питання не крізь призму дихотомії зрада-перемога,
а крізь перспективу можливостей. Мені здається, що ці сигнали залежать від того, як їх тлумачити. Дуже залежать від того, як їх тлумачити. Тому що з одного боку ми можемо говорити так, на нас тиснуть, від нас вимагають іти на поступки, від нас вимагають переговорів. З іншого боку, якщо подивитися на меседжі Росії, вони ж постійно повторюють, що Росія готова до переговорів. Росія ніколи не відмовлялася від переговорів. Очевидно, що вони брешуть, але вони про це постійно говорять. Нам зараз дають пас. І ті ж фіни, і ті ж чехи, вони кажуть, Україні треба вести переговори. І Україна каже, так, ми будемо вести переговори. Але ставить своє уточнення на умовах, які відповідають міжнародному праву. І це створює для нас додатковий майданчик, говорити про це не тільки нашим сталим союзникам, але й говорити про це державам, які вагаються, державам, які коливаються, державам, які не розуміють, що тут відбувається, що Україна так готова і відкрита до переговорів і апелювати до міжнародного права. Дуже часто всі кажуть, що міжнародне право насправді померло і нічого не значить, і більш не важить. Але будьмо свідомі, що знехтувати міжнародним правом без наслідків для себе дуже часто можуть лише великі держави. Але великих держав – одиниці. Більшість держав є невеликими, середніми або малими, і відповідно слабкими або середніми за рівнем економіки. І їм-то якраз це міжнародне право і потрібно, аби просто убезпечити себе. І ось ця апеляція до міжнародного права, мені здається, дуже правильний сигнал у такому контексті. Саша? Ну, насправді, то треба додати, що можуть чітко сказати стосовно англосаксонського світу, називаємо це так, американці, вони свою позицію, по суті, не міняли. Як і багато інших наших союзників. Вони кажуть, що ні, переговори точно колись будуть, але Україна сама має вибирати. Ми нікого не примушуємо, але Україна має задуматися, в які моменти йти на ці переговори. І мені здається, ну, зважаючи на таку розпливчату позицію, зважаючи на те, що, до речі, адміністрація Байдена вже профукала дедлайн майже на півмісяця. Нагадаю, в пакеті допомоги на 60 мільярдів закладався дедлайн в 45 днів на створення стратегії перемоги України. Цієї стратегії ми не побачили. Це те, що вимагали республіканці. Так, і це те, за що насправді їх можна було похвалити. Навіть не те, що республіканців, трампістів, бо це якраз їх поправка. І там же була вимога до атакамсів цільної головної частини, якраз підв'язана під цю стратегію, але не будемо про це. Мені здається, що на даному етапі картина з точки зору американців йде таким чином. Україна проводить мобілізацію. Україна вроді як отримує нашу підтримку, європейську підтримку, але продовжує втрачати територію. Потроху, дуже помалу, але Росія рухається вперед. Не проводячи мобілізацію, шукаючи союзників в КНДР, в Ірані, Китаї, де завгодно. Так ми погрожуємо Китаю, і він сидить спокійно. Але що ми можемо зробити з іншими диктатурами? Десятирічні, двадцятирічні, тридцятирічні системи санкцій все-таки не завадили їм створити зброю, щоб підтримати зараз велику континентальну війну в Європі. І тому виглядає так, що з їх точки зору, з точки зору планування і стратегії натівського типу, потрібна передишка. Потрібна передишка, щоб Україна змогла накопичити достатньо сил. І, до речі, тут треба згадати наші обіцянки про створення 14 нових бригад для другої лінії оборони. Ну, з точки зору того, як це планують в НАТО, як вони самі це пояснювали дуже багато разів публічно, якщо ви створили ці бригади, добре. Але вам треба час на другу лінію оборони. Друга лінія, третя лінія не формується під час бойових дій. З точки зору натівської доктрини це неможливо. А тому з цієї точки зору виглядає так, що американці апелюють до абсолютно прагматичних частин. Ви тримаєтесь добре, але ви потроху відступаєте. Зброя вам надається, але недостатньо. І не завжди тому, що ми не хочемо. Європейці, наприклад, не всі європейці можуть. Ми побачили по останнім засіданням, що тільки зараз пішов розворот на так звані, як нас люблять казати, військові рейки. Тільки зараз європейська промисловість підходить до необхідних потужностей. І то, да, дуже з великим питанням. І, до речі, не дарма ж ми побачили замах на життя директора Rheinmetall. Не дарма ми бачимо взриви на французьких заводах, тобто абсолютно взаємопов'язані речі. І тому розмови про перемовини звучать все голосніше на різних рівнях. І, на жаль, цей рівень тільки підвищується. Тому що з точки зору їх абсолютно прагматичного підходу, ця передишка потрібна. Вони намагаються це подати не як здачу перед Росією, але
Ну, поки що ми не бачимо гарантерів, модераторів, які б могли стримати непомірні і неправомірні вимоги Російської Федерації. Всі зараз намагаються вплинути на Китай, на Сі Цзіньпіня. Мені здається, що Штати вже полишили цю ідею, тому що там більш радикальна риторика звучить. Але от Європа так продовжує з ним комунікувати. Ми побачили останні заяви Джорджі Мелоні, прем'єрки Італії, і Дмитро Кулеба туди їздив, так? Це чи не єдина людина в світі, я не знаю, Сергій, можеш мене поправити, яка може якось вплинути на Путіна? Чи дійсно Сі Цзіньпінь Китаю цього хоче? Тому що, з одного боку, мені здається, що яка б не була нова адміністрація в Сполучених Штатах, так чи інакше, на Китай нічого хорошого не чекає. Тобто буде посилення, жорстке посилення торгівельної війни, їх чекають нові тарифи, нові мита. І для економіки Китаю нічого доброго це не принесе. І вони розуміють, як мені здається, що люфт для маневру у них дуже обмежений. І Сі Цзіньпінь ще й хоче себе виставити таким новим світовим миротворцем до того, як буде нова американська адміністрація, щоб сказати, от бачите, я от той, хто почав оці мирні в лапках переговори між Україною і Росією. Щоб зрозуміти гру Китаю, треба розуміти їхні ключові інтереси. Далеко не всі це можуть, зважаючи на те, що Китай не виставляє на показ свої інтереси. Ми, скоріше, інтуїтивно намагаємось зрозуміти це з якимись зовнішніми проявами, тому що до кінця зрозуміти суть важко. З того, що виглядає зараз на поверхні, виглядає те, що, по-перше, Сі хоче демонструвати себе світовим лідером. І адаптує цей імідж до різних аудиторій. Для Росії світовий лідер – це сильний політик, для держави глобального півдня світовий лідер – це той, хто відстоює їхні інтереси, для держав Заходу – це відповідальний політик. І ось для кожної цієї аудиторії Китайська Народна Республіка надсилає свої меседжі. Разом з тим, у Китаї чудово розуміють, що дійсно попереду невизначені часи, і з огляду на те, що економіка Китаю тільки оговталась від ковіду і показує не такі високі темпи зростання, які очікувалися, їм треба на щось спертися. У випадку загострення відносин зі Сполученими Штатами спиратися їм доведеться, очевидно, на Європу. Очевидно, на Європу і, очевидно, на європейські ринки. Якщо ми поглянемо на цю ситуацію крізь таку призму, то постає питання, а чи будуть готові європейці А – лаятися з американцями заради Китаю і Б – витрачати на китайські продукти тоді, коли не вистачає на зброю. А на зброю теж треба витрачатися. Китай в цих умовах, звісно, зацікавлений в тому, щоб ситуація була приблизно на рівні статус-кво. Тобто, щоб зберігалися економічні відносини, щоб Європа намагалася збалансувати втрату російського дешевого газу, принаймні, доступом на китайські ринки. І, звісно ж, аби Європа лишалася багатою, але при цьому була політичним карликом з великим гаманцем, як колись казали про інші країни. Що для цього потрібно? Для цього потрібно зберігати видимість інтенсивних переговорів з Європою. І для цього треба зберігати видимість розуміння європейських інтересів. Стримання Росії, очевидно, є європейським інтересом, і відповідний меседж формує всі для європейців, що він готовий стримувати. Чи готовий він робити це насправді? Мені здається, перемога Росії не вигідна Китаю так само, як і програш Росії. Перемога Росії зробить Росію третім гравцем у компанії з двох. Всі там не чекає ні на кого третього, третій зайвий, як то кажуть. А з іншого боку, програш Росії означатиме перемогу Заходу. І це всі теж не потрібно, тому що тоді на двох зіграти не вийде, можливо, доведеться і самому поступитися місцем серед лідерів світового рівня. Тож, у всій цій грі Китай буде продовжувати стежити за тенденціями, рухатися як флюгер, і Сі явно не буде намагатися ініціювати переговори. Якщо він побачить перспективу переговорів, звісно, він зробить все, щоб вважали, що він є їхнім головним драйвером. Але якщо він бачитиме безперспективність таких переговорів, а тут ми повертаємось до того, хоче Росія переговорів? Ні. То навіщо в'язуватись у цю гру Китаю? Тобто зараз ми маємо радше театр, який має продемонструвати наміри, але аж ніяк не дієві кроки на
якісь... Сергію, я тебе правильно зрозуміла, що, в принципі, для України тут відкривається люфт можливостей щодо того, що ми можемо зіграти на оцій торгівлі між Китаєм і Європою, і це для нас шанс, щоб натиснути якось або сказати, направити сигнал Китаю, що ну тоді тисніть на Росію. Я би сказав, що в загальному контексті Україна буде сприйматися гравцем з боку Китаю лише в цьому контексті наближення до Європейського Союзу як можливий перспективний член Європейського Союзу, держава, яка має близькі стосунки з Європейським Союзом. Тому що раніше ми справді намагалися грати на якихось власних ресурсах. На тому, що ми були та й залишаємось великим постачальником агропромислової продукції до Китаю, на тому, що ми постачали до Китаю сталь, на тому, що ми готові були постачати навіть високі технології. Справа Мотор Січі досі дає своє відлуння. Але з початком Великої війни ці можливості суттєво знизились. По-перше, тому що частина територій, до яких Китай проявляв інтерес, як до територій, де можна розміщувати альтернативну енергетику, порти, сільське господарство, це зараз або перебуває під спірним контролем, або не перебуває під контролем українського уряду. По-друге, дуже скоротилися транспортні потоки, і тільки зараз вони почали відновлюватися. По-третє, так чи інакше, у нас завжди був негативний баланс, ми більше імпортували, ніж експортували до Китаю. Але ось ця перспектива включення до Європейського Союзу, так, це карта, якою можна грати. Хоча, знову ж таки, можна грати лише до певної міри, до тієї міри, до якої це не заперечуватиме якихось ключових європейських інтересів. Тому що, скажімо, Віктор Орбан теж грає цю карту. От він держава-член Європейського Союзу, яка намагається просувати там китайські інтереси. Але рано чи пізно це наштовхується на те, що Європа сприймається як безпековий виклик, і Орбану кажуть: окей, ваша думка почута, але не врахована. Саша, тут ще одне до тебе питання. Яка б не була адміністрація, я вже це казала, але я хочу, щоб ти більш широко на це відповів. Така от зараз є такий ризик, який всі обговорюють, що хто б не був Гарріс чи Трамп, нова американська адміністрація буде більш сфокусована саме на Азії, саме на Китаї. Які тут для нас є ризики? Насправді ризик перший, він очевидний, що дійсно буде менше приділятися уваги Україні, більше буде спрямування на Тайвань, Парасельські острови, Південно-Китайське море. Але зразу скажу, що я скоріше належу до іншого табору. Я би сказав, що концентрація на Китаї може бути нам вигідна з однієї простої причини. Розуміючи, що питання України – це не лише питання Росії, це питання геополітичне з точки зору США, можна абсолютно чітко зрозуміти, чому наше питання – це також питання Китаю. Тому що про що американці говорять нам третій рік підряд? Про те, що лише Китай може повпливати на позицію Росії. Лише позиція Китаю є визначальною в плані переговорів, в плані передачі Росії озброєння, в плані обороноспроможності російської армії, тому що Китай – це ринок, Китай – це один з найбільших інвесторів всіх російських федеральних видобувних компаній. Тобто так чи інакше, але від Китаю залежить, наскільки Росія спроможна продовжувати власну агресію. Тому військовий компонент тут чітко присутній. Друге, надзвичайно важливе, це геополітичний розрахунок. От як Китай, як правильно сказав Сергій, не хоче перемоги Росії, але й не хоче поразки Росії, те ж саме рівняння, точніше, мають розв'язати американці. Тому що Росія, яка виграє, для них точно не варіант. Це просто означає, що вони програли в цій новій холодній війні. Хоча вона йде проти Китаю, але якщо Захід покаже слабкість, це означає, що і Китай може робити що завгодно в Тайвані, Китай може що завгодно робити в Індо-Тихоокеанському регіоні, ну і відповідно Близький Схід також стає більш дестабілізованим. Але якщо Росія програє і стає слабкою, що відбувається? Росія йде на зближення з Китаєм, не як рівний партнер. Росія йде на зближення з Китаєм як ресурсний придаток, як васал, як завгодно це можна називати. Але очевидно, що Росія підсилює Китай. І тоді американцям в глобальній перспективі треба мати справу із китайськими технологіями і потенціалом, підтриманий російським ресурсом і бажанням служити. І ось таким чином питання України, а тим паче питання перемоги чи поразки Росії, це також питання Китаю. Тому концентрація американського лідера на Китаї не буде для нас, ну скажімо так, визначально негативною
тенденцію. Плюс, як говорять дуже багато американських колег, експертів, зараз важко розділити президентів на чітко атлантистів, які займаються Європою, атлантичним регіоном, і чітко сіністів, які займаються Китаєм і Тихоокеанським регіоном. Зараз кожен президент має займатися і тим, і іншим паралельно. І якщо буде перекіс в китайську сторону, самі американці і тим паче адміністрації розуміють, що це для них в першу чергу проблема. Це не те, що їх бажання або зацікавлення. Не можна втратити жодного фронту. А тому, повторюся, концентрація на Китаї для нас не є настільки негативною, раз. А по-друге, в них не вийде концентруватися виключно на Китаї. Бо така вимога часу. Вимога часу бути глобальним. Скажімо так, бути глобалістом, але не в ліберальному розумінні. Бути глобалістом в розумінні побудови глобальної стратегії. Я тут ще згадала цікаву думку. Я робила інтерв'ю з нашим послом в Японії Сергієм Корсунським. І він сказав дуже цікаву річ про те, що так дійсно Китай зараз збільшує свій ядерний потенціал. Американці кажуть про те, що вони до 30-го року, якщо я не помиляюся, поставили собі за мету подвоїти, тобто з 500 боєголовок до 1000. Але Сергій Володимирович сказав таку цікаву річ, що, можливо, наразі це не виглядає так чітко і об'єктивно, але Росія для Китаю може представляти навіть більшу загрозу ядерну, ніж, наприклад, Сполучені Штати. Як ви думаєте? Ну, з технічної точки зору, знову ж таки, опираючись на те, що нам кажуть американці, це цілком імовірно. Бо у китайців їх ядерний потенціал розрахований в першу чергу на застосування тактичного характеру. Тобто це захист прибережної зони і, відповідно, захист північного кордону. Бо північний кордон, ми бачимо, для Китаю теж стає важливим. Та ж сама Північна Корея, яка зараз перекваліфіковується на співпрацю з росіянами. Кім Чен Ин, який є відомим антикитайським лідером, який хоче більше незалежності. І якби Північна Корея, яка завжди була жуком в мурашнику, раніше цей жук був на маленькому повідку Китаю і допомагав йому прикривати певні свої активності, а зараз цей жук зі своїми ракетами, деякі з яких є навіть непоганими, дякуючи китайським технологіям, зі своєю ядерною зброєю, яка також там багато в чому завдяки китайським технологіям, він тепер стає вільним гравцем і він має свої інтереси з росіянами. Росіяни, які можуть як програти, так і перемогти. Росіяни, які є, як кажуть американці, rogue player, тобто непередбачуваним позакласовим гравцем, який може зробити все, що завгодно. Тому той час, як Америка є опонентом, якого можна прорахувати, який може бути хитрим, сильним, але все-таки він прямий відкритий опонент, Росія – це непередбачений агент хаосу, який в будь-який момент може вистрибнути і почати все підривати. Тому так для Китаю ця загроза зберігається. Сергій? Ну, у Китаю немає стратегічних союзників, і Китай на цьому постійно наголошує. І стратегічне братерство з Російською Федерацією не більше, ніж риторична фігура, тому що Росія все одно… Просто в даний момент Китаю так вигідно, аби так сприймалися їхні відносини. Що стосується того, як можуть далі розвиватися події, Олександр правильно зауважив, що дуже багато залежатиме від того, як розгортатимуться тренди і чи буде Росія сировинним придатком готовим служити. Так ось, готовність служити, у це в Китаї не вірять, що Росія готова служити. Вони свідомі, що Росію можна змусити до служби. Це можна зробити лише завдяки сукупності усіх цих обставин. Санкції, ізоляції, потреби союзника, бодай якогось. І... Але примус до служби, очевидно, може призвести до ресентименту. До ресентименту у тій же Росії, де почнуть говорити, а чому ж Китай настільки впливає на нашу велику родину, а пригадати усі ті конфлікти, які виникали ще у Радянського Союзу. Тому я думаю, що в Пекіні такий сценарій теж розглядають. Хоча, відверто кажучи, у ядерний конфлікт між Китаєм і Росією я вірю мало. От, хоча з більшою вірогідністю я не виключаю можливості тактичних ядерних конфліктів, в принципі, у регіоні, тому що там далеко не тільки Росія і Китай є ядерними, є ядерна Індія, Пакистан. Є ядерний Пакистан, і є держави, які на порозі, і в умовах тієї руйнації режиму нерозповсюдження, які можуть легко переступити цей поріг. Це і Південна Корея, і Японія. Сергій, знову до тебе питання. А от в Європі минув цей переляк вже щодо нової американської адміністрації і її більшої сфокусованості не на Європі, не на європейських справах, трансатлантичній спільноті, а саме на Китаї і на Азії. Тому що логічно постає питання, якщо
ні, і якщо нова американська адміністрація все ж таки більше буде сфокусована на тому регіоні, то нам і Євросоюзу, і Європі загалом треба буде вивозити так цю війну самотужки. Ну, по-перше, ключ до вирішення проблеми криється в тому, про що ти щойно сказала. Сфокусованість на Китаї і Азії. Але чекайте, у Європи теж є можливості впливу і на Китай, і на Азію. Так, торгівля. І вони будуть використовувати ці можливості впливу. І вони будуть нагадувати адміністрації США, якщо вона забуде про те, що Європа існує, то принаймні тим, що Європа має торгівельні зв'язки із державами Азії. Європейці дуже активні за цим напрямом. Ми бачимо і візити, і зустрічі з Сі Цзіньпіном, але не тільки це. Ми бачимо регулярні візити і німців, і інших європейців, не тільки до Китаю, але й до Індії, і контакти з Японією, і контакти з АСЕАН. Тому Європа з одного боку може використовувати цей аргумент і, вочевидь, буде його використовувати, аби американці не забули про існування Європи. А що стосується переляку, то так, він якоюсь мірою минув. Ті європейці усвідомили проблему. От. І більш того, вже навіть усвідомили, що в який спосіб цю проблему можна вирішувати. А в який? За традиційною єврейською приказкою. Якщо проблему можна вирішити з допомогою грошей, то це не проблема, це витрати. Але от тут ми зіштовхуємося з перешкодою, тому що ці витрати треба пояснити виборцю. Ці витрати треба пояснити виборцю, а в умовах, коли тут поруч і праві, і ліві, і радикали, і всі кажуть, ми захистимо, а ти такий собі центрист, який сидить при владі і мусиш пояснити, що а я уріжу вам соціальні виплати, очевидно, що це може призвести до певної турбулентності. Але я бачу тут радше все-таки більше шансів, ніж ризиків, тому що вибори до Європарламенту показали. Радикали можуть взяти більше, радикали можуть об'єднуватись і переформатовуватись, але мейнстрімні партії все ще тримаються докупи і все ще можуть своїм об'єднанням перекривати оті зростання рейтингів у радикальних політичних сил. Тому мені здається, що, звісно, багато залежатиме від виборів у Німеччині, Наступного року. Але я не вірю в те, що АФД стане членом коаліції, а відтак мейнстрімні партії так чи інакше змушені будуть шукати формату кооперації. Очевидно, що багато залежатиме від розвитку подій у Франції, але так само мені здається, що навіть якщо мейнстрімні політичні сили не зможуть втримати владу повною мірою, то навіть радикалам доведеться трошки зміщувати фокуси, бо вони включаться до європейських еліт і будуть змушені враховувати ще й позицію цих європейських еліт. Ну і комісія на чолі з Урсулою фон дер Ляєн на найближчі роки – це гарний драйвер для Європи. Драйвер на шляху до того, щоб зберегти монолітність Європи, зберегти її суб'єктність. І так, попри всі соціальні болі, просувати питання збільшення витрат. Ну, добре, да, але Урсула фон дер Ляєн, ми ж знаємо, що вона там розморозила в грудні, так, перед самітом ЄС, там, де нам дали членство, запрошення до членства, так, то вона розморозила для Угорщини 10 мільярдів, да, якщо я не помиляюся, так. Ну, тобто, очікуємо, що такого більше не буде, тому що її за це дуже сильно критикували тоді і критикують досі. Так, і вона там ризикувала лишитися посади, але не лише через це. Саша, я тобі хочу поставити досить таке контроверсійне питання. А, ти хотів додати, да? Досить контроверсійне питання, і потім ми підсумуємо те, що ми тут сьогодні про те, що ми говорили. Гарріс чи Трамп? Хто кращий для України? Тому що ще от до зняття Джо Байдена з виборів здавалося, що Трамп, ну, для України це кінець світу. Так. І там розповсюджувалося численними його радниками, колишніми, там, можливими майбутніми, численні там статті, думки щодо того, як вони призведуть до капітуляції України тощо. Хто кращий? Залежить від того, як ти любиш грати в покер. І взагалі, наскільки ти азартна. Трамп – це дуже велика ставка. Це буквально all-in на останньому раунді роздачі. Ти знаєш, що в тебе хороша карта.
ми бачили, що кажуть його потенційні майбутні радники. Ну, бо Помпео ту статтю не просто так написав. Він її явно написав для того, щоб пояснити Дональду Фредовичу, що я ще раніше у вас в адміністрації розбирався в цьому питанні, я і зараз розберуся. Ми бачимо, що карта хороша, ми бачимо, що воно може спрацювати. Ми чули, як він готовий бомбити Москву і Пекін. Ми чули, як він казав, що дасть Україні не 60 мільярдів, а 120. Ми чули, як він казав, що він знає, як перемогти Путіна. Все це було. Але з іншої сторони є і ризики. Бо ми знаємо, що з тої сторони стола його заяви про Україну як другий Афганістан. З тої сторони стола його заяви про те, що Путін нормальний мужик, який може управляти країну. Це ще з Гельсінки 18-го року. З тої сторони заяви його оточення, того ж Венца, або його радників, політтехнологів, які зараз працюють. Їх, до речі, стаття Foreign Affairs, який про Україну на 11 сторінок, всього 4 абзаци. Два з яких це просто критика Байдена. Тобто ризики величезні. Але якщо наша рука зіграє, якщо зіграє карта, ми отримаємо все. Виграємо по повній, отримуємо стільки зброї, скільки тільки можна, отримуємо статус краще, ніж статус основного союзника поза НАТО, і починаємо рухатися до самого НАТО. Але якщо ми програємо вкрай. І повертаючись до нашого першого питання, ми йдемо на перемовини так, як виходить, а не так, як ми хочемо їх підлаштувати. В той же час Гарріс – це дуже-дуже обережна гра. Це дуже маленька ставка. Ми знаємо, це буквально гра відкрито. Ми знаємо нашу руку, ми знаємо руку опонента, ми знаємо, що чекати. Так, ми виграємо. Ми майже повністю впевнені, що виграємо. Але це буде повільно. Якщо ми хочемо дійсно зірвати куш, нам придеться раз за разом іти на роздачу. Пояснювати, нащо нам ця хороша, сильна рука. Нащо нам перемагати. Коли почнуться перемовини. 15, 20, 30 ітерацій саміту формули миру. Постійні розмови щодо Китаю, що давайте балансувати. Європейцям давайте дозволимо більше. Командування НАТО змінимо. І так далі. Тобто, це те, що ми робили останні роки. І тут просто питання, чи подобалася нам та динаміка, яка була останні роки. Чи ми готові ризикнути і піти в олин на останні роздачі. Оце є різниця між Трампом і Гарріс. Тобто, я би не хотів їх розділяти на хороше-погане, я скоріше розділю на ризикове, але високодохідне. І малодохідне, але малоризикове. Це свого роду інвестиції. Тобто Гарріс – це про те, що варити російську жабу повільно. Так. А Трамп – про те, що аби вдарити їй з усієї сили прямо в носа, або дозволити російській жабі спокійно робити своє болото. Підсумовуючи наш сьогоднішній ефір, я дуже вам дякую, що завітали. Це наш другий такий формат в трьох. Я хочу, щоб ви трошки для наших глядачів окреслили, ну, мені здається, горизонт планування і для нас, і для Європи, ну, і для самої Америки, це січень 25-го року. Чого нам очікувати і чого остерігатися до інавгурації нового президента Америки? Насправді ключовий ризик, який я зараз бачу, який насправді американці на ньому наголошують, це потенційне розширення ентропії, поширення хаосу, тобто це початок політичного насилля. Бо багато хто каже, що перемога Трампа – це, звісно, загроза, але поразка Трампа – це також величезна загроза. Це 6 січня 2021 року. Це помста всім суддям, прокурорам і кому завгодно. Це спроба змінити систему, перерахувати голоси. Перемога Трампа – це спроба ввести цензуру преси, розформувати Міністерство юстиції, поборотися з Верховним судом і Конгресом. Тому так чи інак, але і китайці, і росіяни вже зараз складаються в те, щоб американське суспільство було максимально налаштоване на політичне насилля, максимально поляризоване. І от навіть останні звіти ФБР зі сторони Китаю на одного експерта, називаємо це так, кібербезпеки американського, приходиться 50 китайських кібератакуючих експертів. Росіяни вкладають сотні тисяч доларів, але набагато розумніше, ніж в 17-му році. От коли доповідь Роберта Мюллера вскрила основні їх процедури роботи, доповідь була про залучення Трампа, вони змінили підхід. І зараз, наприклад, в деяких штатах, здається, Луїзіана, Айдахо, Техас, ті штати, які проти абортів, вскрилося, що росіяни витратили декілька сот тисяч доларів на медійну кампанію за аборти. Вони нібито показують людям в Штатах, де всі проти абортів, що існують люди, які за аборти, розбурхуючи в них ненависть, змушуючи їх виходити в соціальні мережі, а іноді й на вулиці. В Штатах, які проти мігрантів, вони запускають дуже дорогі кампанії, підтримуючи мігрантів. Вони навіть іспаномовні медіа в соціальних мережах запускають, для того, щоб максимально налаштувати цих людей на відкритий повноцінний конфлікт. Тобто, можливо, це з моєї башти американіста, але моя точка зору така, що найбільша зараз для нас загроза – це посилення хаосу і внутрішнього протистояння в США. Тому що це, ну, як кинути камінчик в воду, це своїми брижами просто підірве всіх. Європейці вже до цього готуються. Ти правильно казала, що європейці, вони це називають підготовка до Трампа,
Але це в цілому підготовка до січня 25-го року, до цієї нестабільності і неспроможності Сполучених Штатів брати хоч якусь участь у великій політиці. Моя відповідь буде дещо перегукуватись з Олександровою. Насправді, ми починали розмову з того, що ми перебуваємо в ситуації стратегічної невизначеності, і багато хто з міжнародних акторів грається у цю стратегічну невизначеність. Тобто на пропозиції стратегічної невизначеності з боку Росії почали відповідати стратегічною невизначеністю з боку Сполучених Штатів, з боку Європейського Союзу, з боку окремих столиць Європейського Союзу. Але, коли ми про це говоримо, ми справді сприймаємо це як велику гру в покер. І забуваємо про глядачів. А для них ця гра в стратегічну невизначеність дуже часто перетворюється у стратегічну дезорієнтацію. Так. І це зовсім інше. І оці дезорієнтовані виборці у Сполучених Штатах, у Європейському Союзу, в Україні, вони насправді зараз потребують більшого розуміння ситуації. Вони не розуміють гру, вони починають керуватися емоціями, і це дійсно веде до хаотичних рухів. А повертаючись до російської гри, саме хаосу вона і хоче, тому що саме Москва вважає себе найбільшим менеджером хаосу. Ну і, власне, Путін, йому нічого не заважає пересидіти чи Гарріс, чи Трамп цей строк, я думаю, так? Правильно? Вони ж на це роблять ставку. За великим рахунком, так. Тобто єдине, що йому може завадити, це природа, так би мовити, смертність людська.